спаси все души мертвых, и помаши особливо ты, кому наибольшая твоя милосердность. Хлеба нашего штеденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в злоупотребление, а избавь нас от злого. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Господи, веку теперь и завсегда, на веки вечные. Аминь. Молись за нас, кто тебе городу пускай, и за ты грешных, кого обожай, особливо за хоры. Пробачь нам грехи наши, заховай нас и особливо тем, кому потребна твоя милосердность. Отче наш, который есть у небе, светите имя Твое, приди во царство Твое. Будь хлеба нашего штеденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины, и не уводь нас в злоупотребление, а избавь нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плодлония Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Господня Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плодлония Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плодлония Твоего Иисус. Теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плодлония Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия,
молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенная ты между женщин, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину. Благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як була справ веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Марія, від граху одного зачатая, Молися за нас, кто в тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто тобою погарчає, особливо за хворих і канаючих. о мой Єzus, Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и да поможи особливо тим, кому найбільш потрібна твоя милосердність. Твою я народу даємся. Святая Богородица, у наших потребах не погаржай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Правитель святіший Пан Марія, що відходить у халаті, покинула таку лються характеру, тому кліч, своєї просить. Ми перевіримо на приход, цілю Пана Знання, нашим друзям, випні пошли з тобою, вишні ласки свої, помати слово, випомогай слово Марії, але бачай їх розстави і вислухай. Стил номер 37.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогі брати і сестри, на Евхаристії, мші святої, сьогодні у Євангелії почуття слово, що Пан Ісус зійде з гори на низ до людей, літургії Бог заходить до нас, простых, звичайных людей, как наполнять нас самим собой, как накормить нас своим словом, как кормить нас своим телом. Хочем скрыть наше сердце на предале, и Бог станет в правде перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и провины. Споведай. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедба великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу. Прославляем Тебя, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне, Пане Боже, руку Божию, Сыне Отца, Тебя грешность, грехи и свету, смилуйся над нами. Тебя грешность, грехи и свету, припевание наше, яки святишь поручается, смилуйся над нами. Богом и Ты святый, Jezu Chryste, z Duchem Świętym Kiedy świętuję mszę, prawa intencji modlić się wieczór, u 38 świętości. Молимся. Боже, Ти хочеш проживати у серцях праведних і щирих. Учини, как мы, дякуючи Твоей ласке, стали годным miejscem Твоего пребывания. Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого,
Бог правучи веки вечные. Читання книги пророка Иеремии. Так каже Пан, проклят муж, який сподівається на чоловіка, і в тілі бачить свою силу, а серце твоє зворочує Пан. Он буде підлогу сусвітло, не убачить приближить щастя, але буде жити у близьких місцях на пустині, населений і безлюдній землі. Благословений чоловік, який сподівається Пану, надія якого Пан, і он буде як дерево, посаджене над водою, пропускає корені своє над потоком. Коли настане спека, и оно не боится, и листья его остается зеленым, и вот засухи станет приносить урон. Это слово Божье. Дякуємо Пану Богу. Щасливий чоловік, який сподівається на Пана. Щасливий чоловік, який сподівається на Пана. Щасливий чоловік, який не ходить заради безбожних, і не взходить на шлях грешних, і між насмішниками не засядає, але в законі Пана його осолода. Над ним розважає вдень і вночі. Щасливий чоловік, який сподівається на Пана. Він буде, як дерево посаджене коло водного потоку, якое плод приносить у свой час, і листья його не вяне, а все, що чинить йому, удається. Щасливий чоловік, який сподівається на Пана. Не такі льос безбожних, яні як мекіна, що ветер розносить, а дорога безбожних загине. Щасливий чоловік, який сподівається на Пана. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, они проповедуют, что Христос воскрес мертвых, почему некоторые из вас скажут, быть нема воскрешения мертвых? Коли мертвые не воскресают, то и Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то вера ваша марная, и вы далее в грехах ваших. Но вы загинули и померли в Христе. И когда мы сподіваємося на Христа, только в этом житті, то мы самые несчастные серед людей. Але тепер Христос воскрес мертвых. Только серед тих, які заснули. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Радуйтесь и веселитесь, каже Пан, бо велика вознагорода ваша у небе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Анзлаи. Читание Святого Евангелия по водной руки.
У той час Jezus zeszł z 12 wniz i stał na równinie. I był tam wielki natłok uczniów Jawonych, wielkie mnóstwo ludzi z Judei, z Jerozolima, z Tyra i Sidonu. Wtedy on wziął oczy swoje na uczniów swoich i skazał: Szczęśliwe ubogie ducha, bo wasze jest władawstwo Boże. Szczęśliwe, jakie теперь голодаете, bo nasycone będziecie. Szczęśliwe, jakie теперь płaczecie, bo śmiejаться będziecie. Szczęśliwe wy, kiedy znienawidzieć was ludzi i kiedy odrynąć was i znieważać za Syna Człowieczego, odginąć imię wasze, jak zło. Radujcie się w pójdzie i weselicie się, bo wielka jest nagroda wasza w niebie. Bo tak postupali z prorokami, ojcy ich nie. Ale gora wam bogate, bo wy już otrzymali swoje utешenie. Gora wam, jakie теперь sytyje, bo голодać będziecie. Gora wam, jakie теперь śmiejecie, bo smutkować i płakać będziecie. Gora wam, kiedy все люди будут добро казать про вас, bo tak postupali z fałszywymi prorokami, ojcy ich nie. Это слово Пана. Nie tak dużo na początku, liturgii, więc się nie zeszł nic na równinę, spotkać się z tymi, którzy go czekały. Równina ich zdążyć do tego miejsca, gdzie Pan Jezus mógł popatrzeć, co było zapuścicielem, niezauważone. Równina to człowiek na ладони, все, что мы можем побачить. I Pan Jezus pragnie w tej zustreczy, pragnie kierować swój poziom na tych, kto do niego przychodzi. Dziwnie ciekawe, Luka robić takie rozgraniczenie. Czuli się nie, bo говорить про takie dwie grupy. Одна to ludzi, uczniów Jezusa Chrystusa. Czyli konkretne takie rozdzielenie na uczniów i po prostu tych, jakie przyszli tam z różnych nawakowych. Warto było może się mnie zapytać, jaką grupę my siebie mogli podnieść na uczniów Chrystusa, do tych po prostu, jakie przyszli. I może kiedy my sami siebie określali, to na pewno jeszcze nam było wskazać, no, конечно, uczni. Ciekawa, do jakiej grupy nas by Jezus odniósł. To On, jaki znaje nasze serce, On, jaki znaje naszą wierę, jak On nas patrzy. Kto by dla Niego? Uczni? Czy te ludzie, jakie przychodzą spoglądać, bo ciekawe. Сегодня евангелист так само пишет такие слова, что тогда он, Иисус, снял очи свои на учнев своих, говорит, научи. А говорит, своих учнев. Глядел на них. И знову ж это такие, думаю, такие знаки, символы, поглядите, как мы с кем-то размовляем. Тобто нам для меня это очень важно, как бачить этого человека. Ну, как можно было глядеть в очи. Nie wiem, jak ktoś ze mną rozmawiał, gdzie tam w okno i tam tak, no to ciężko było jak tam pobudować takie odnосiny bliskie, ciepłe. Rozumielo, że вось позір, він дає нам такі контакти і дозволяє нам, як він реагує на слово, якихось емоцій. І так само Пан Єзус керує свій погляд на учнів і каже їм щасливі. Wiecie, jest szmat ludzi, naprawdę, jakie te słowa Ewangelii czuli już nie raz. Gdzie Ewangelii każe szczęśliwe wy, no i tak wyliczaje, to było szczęśliwe. I думаю, что у шмат, у кого есть такое odczuwanie, что это не таким, ну, сдается, что говорить.
Христу Євангелія. Тоді варто було задати питання, чи я належу до учнів. Бо тоді в учнів пан Ісус каже, щасливі ви. І це зрозуміти, це чути, це прийняти цю правду, може тільки той, хто з'являється в учнях Христа. Щасливий той, пан Ісус запитає, буде ще раз говорити, хто з'являється моїм учням. Давайте затримаємося і кажемо собі питання, хто такий тоді учень? Открою вам великий секрет. Це не просто питання. Тут у нас є учні, правда? Учні – це ті, хто вчиться. Це ті, які досвідчують того, що чогось не вміють. Які досвідчують так само тяжкость з наукою Богу. Не все легко приходить. Це певні виклики, коли треба писати якісь контрольні, хатні завдання виконувати. Це учень, який вчиться, який всього не ведає, який познає, який доходить до певного. І пам'ятайте, що часами може так здається, що щось для нас з'являється таким далеким, незрозумілим. Не вірю, щось нове може купити, якусь там реч, інструкцію можемо глядіти і на початку здається, що ми розповідаємо в цьому всім. Крок по кроку раптом працює. Я навіть вірю, як це діє. І так само з учнями, напевно, які у вересні можуть беруть книжку якоїсь там з математики, наприклад. Відкриваються почні сторонки, глядять, якісь треба примір вирішити, там, якусь задачу зробити. І кажу, Боже, я тут зрозумію, що це таке, як я ще раз навіть не можу зрозуміти, що там написано, а як я ще решу, як я добре там день. Але увесь год, крок по кроку, він буде вчитися, познавати, відкривати, в конце концов, направді, може, коли буде вчитися, звісно, зможе наприкінці года, задачу вчити, яка на початку йому видавалася немагчима. Учень – це той, хто вчиться, хто розвивається. І це доtyczy так само життя духовного. Коли ми говоримо, наприклад, що хтось до нас говорить, що треба бути вказаним, сміливості. Перший такий погляд здавався, як це я? З тими моїми не маю бути. Але коли зрозуміємо, це так, що це той процес, яким я крочу, я розумію, що коли я буду вірним, коли буду вірним в учням Христа, то направду я дойду до цієї святості. Іначе Пан Бог би нас до цього не захочував, не запрошав. Він не дає нам якось завдання, яке ми не могли виконати. Уже те, що він нам дає, це реально для нас. Учень – це той, який слухає. Немагчима кричить, коли відносини поміж нами і Бога. Наприклад, не всі ті, хто ходять у ПДУ, університет, з'являються студентами. Бо ще тих, напевно, ті, які всі завхози, які там глядять, чи все працює, чи все там відкривається дітей, чи все на точки грає. Хтось і той, хто прибирає там все. Всі не ходять у те місце, і всі з'являються так направду студентами. Так само постійно покажіть, всі не можемо тут сюди приходити. Але чи кожен з нас з'являється в учня, який слухає те, що Бог до нас говорить. Але є ще такий момент. Думаю, такий досвід маєте у своєму житті, принаймні я то не раз досвідчую, що коли комусь щось говорю, то цей чоловік, послухавши мене, так направду робить щось інше. Бо так само може бути. Хтось ми комусь розповідає, він почув то те, що йому треба послухати, так як йому здавалося. І поглядите, у житті в учня Христа може бути подобне. Вельми важливо, учень – це той, хто слухаючи, приймає те, що Бог не говорить так, як воно є. Без такого фільтра, чи прийняття того, що тільки мені подобається, що мені важливо. Це учень Христа. І тому ми сьогодні хочемо інклюзити до того, як бути таким добрим учнем Христа, до якого Бог сьогодні керує нас. Наступне, і сьогодні, коли ми читаємо Євангелію, то бачимо, що Єсус узняв в очі свої над учнівців і сказав, щасливі, ну і починає перелічувати. Убогі, які голодаєте,
якія плачаце, якія будзеце адкінутыя. І зноў ж праблема пэўная. Што гэта за шчасце такое? Ведаеце, калі, скажем так, 99%, думаю, тых, якія пачулі б гэтыя словы, ну, яны падважылі б гэта. Ну, хіба што мы сказалі, што гэта пан Езус сказаў. Ну, тады, ну, што зробіш? Трэба прыняць хіба. Рвана ад Євангелія слова Єсуса Христа, то, думаю, ніхто б не згадзіўся, што за шчасце такое. Калісьці быў такі момент, што дзецям трэба было, ну, були певні твари, які виражали емоції, заховання, і треба було окреслити. І було таке питання. Ось покажіть, наприклад, ось яка твар пасує до чоловіка, який голодний, який плаче. Ну, звісно, вибирають такі смутні, якісь такі. Ну, іноді такі наївшися, ситі, довольні, радісні. І доки діти, думаю, ми так само це так, у такий спосіб. Почути щастя наше, коли ми смачно з'їли, коли нам тепло і добре, коли ми серед тих людей, які, ну, нас люблять, якого знаємо. Звісно, це так натуральне таке. Сьогодні пан Ісус говорить нам, як би здається, обчистительне, але це тоді так здається. Бо то, якщо говорить Ісус Христос, він відкрізька на правду. Коли ми поглядимо її в очима Ісуса Христа, як ти, а в чому він говорить? І до чого нас говорить? Поглядите, каже, щасливі убогі, чи щасливі, ну, скажімо, бідні, у духу, але агульно. Поглядите, задаваємо собі питання, яка частка світу найбільш економічна чи матеріально забезпечена? І вона не закрита буде для всіх, що це, наприклад, Західна Європа. Це там, де достаток, скажімо, людей. Яка частка світу так naprawdę ось на протягу ostatnich там десятилетий зменшається, зникає, деградирує, там, де народжаються діти, де люди не приймають. І знову Західна Європа. Czyli pełne добробыт материальный, и то, что люди готовы принимать детей, нарожать, развиваться, это не то самое. И снова же, там, где развивается эвтаназия, где люди просят, ну, дайте мне якийсь укол, как я уже помер, как я не терпел, как я не был. То так само, так вот, не Европа. Czyli не так уж и просто, когда мы говорим, что счастливые те, які богаты. Можете показывать, что так направда. Это снова же не является якоюсь такой правдой неподважальной. Конечно, певне матеріальне забезпечення воно дає нам упевненість, але це не значить, що він дає нам повноту певного щастя. Może powiedzieć inaczej. Dzisiaj Pan Jezus skaże, że szczęśliwy, голодny. I znowu już można było zauważyć, że to za szczęście, kiedy голодny. Ale давайте уявим taką sytuację. Nas zaprosili na bankiet. I tam wielmi smak różnych smaków, smacznych rzeczy. No, конечно, to ty człowiek szczęśliwy, kiedy poszedł голодny. Bo jaki on byłby nieszczęśliwy, kiedy ty poszedł w McDonald's i najeł się burgerów pewny i przyszedł, a tam takie smaczne rzeczy. Ale on nie mógł po prostu ich nawet zjeść. Szczęśliwy, голодny, to ja bym сказал, albo szkoda, że ja się nie najem, to smaczne. Тому ось це почуття і зрозуміння щастя. Конечно, що я не хочу только звертать увагу на это такое, ну, голод рынок, как был так само в нашем сердце. Голод у наших отношениях. Голод у отношениях с другим человеком и самим Богом. И вот это голод очень важно, как и в нашем сердце был. Данное служенство не будет развиваться, когда не будут насыщены. Служенство не будет развиваться, когда не будет насыщено отношениями. Когда служенцы скажут, что я уже все не даю, больше мне уже моя жонка, чи мой муж уже не цікавий. Это служенство, направду, где помирать в этих отношениях в любви. Життя є тоді, коли ми не насичені другим божеством, а тут прагнення, познавання, відкривання. Це не важно. Конечно, сегодня мы в первом читании почули слово пророка Єремії. Каже, проклятый муж, и сподеется на человека. Наоборот, благословленный человек, и сподеется на Пана. И сподеется на Бога. Конечно, нашим сподіваннями, нашим
наполнением является сам Бог. И вот это прагнение, познавание, открывание, оно так само не потребно в наших отношениях. Это когда мы говорим теперь о отношениях, ну, скажем, таких наших человеках, але есть еще больше важные отношения. Между мной и Богом. Мы его прагнули, познание, открывание его. Видите, может быть так, что мы будем уже насыщенные и скажем, я уже столько раз был на святой мши. Ничего уже будет. Это же важно быть насыщенным, как прагнуть. Хотите вы это слушать? Видите, такий досвід був на Міловоді. Я удельничав у пилигримце святого у Земли. Я еще несколько святов был первый раз. А больше из них это было 5-й, 6-й. Ну и когда была пропозиция, ну что, поедем туда, там поглядеть. Мы, конечно, едем. Первый раз нам уже хочется побачить, все досветить. А да я, ну не, ну уже сегодня мы столько бачили, там ходили. Может, мы поедем там у отель, да и все, точнее. Не то, что им цікаво. Вони вже не насичені этим. Вони вже наоборот, вони вже насичені, вони вже не прагнуться, они не голодные, уже это познание, открывание, довершение, как прокануться, как побыть, как постоять там, где Пан Иисус денег. А как вы проводите, это может быть вельми конкретно в жизни духовном, когда человек уже насытился этим усилием, ему сдается, что он уже не потребен. Вокруг это относительно поглубление, и тогда вера змешается, она понимает. Когда не отчуваю в своем сердце уже это прагнение. Тому вельми важно, как мучение это слово Иисуса Христа, помолились, а мы были голодные. Мы это голоду завсюду прагнули. Голоду Бога, познание, открывание Его. Мы николи не сказали, что я уже насыщен, пересыщен этим, я уже Бога, мне уже нет. Бог это той, який исполняет. І сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків, віру в один святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрост для отпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амінь. Дякуючи Богу за Його добриню, піднесемо до Його прославленства Ісуса Христа на церкві. Молимся за святий костел, об усіх людей, його усього світу, для їм вручення Христа. Святий Божий. Вислухай нас, Пане. Молимся за народи, які терпять від внутрішніх конфліктів, щоб вони знайшли духовні сили для досягнення справедливого поєднання. Святий Божий. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які не признають Божих заповідей, щоб вони розпознали їх мудрость і любов Отця, який їх любить. Святий Божий. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто трапив у алкогольну залежність, щоб їм хватило сили розпочати нове життя. Молимся за нас, удельников этой наисвятейшей охраны, чтобы мы умели разделиться радостью и спокойствием, якими нас даровал Бог. Слухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, способ за святой памяти Валентину, который подавили смерть, доброго прийняв Господь Бог. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. И молимся в святых танцах, за якими сьогодні приходимо в Евхаристию. Спаритель, выслухай наши молитвы и учини, как мы пригодны созирать Твою хвалу вечность. Праз Христа, Пана нашего. Амінь. Спел номер 327. Господи,
наша надежда. И сестры, как мое и ваше княже, что не Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай эта ахвяра сошестить и одно, и забеспечить вечную народу Ты, кто выполняет Твою волю. Прав Христа. Пан с вами. И с Духом Твоим Упорно серце. узносим их Подякуємо Пану Богу нашому. годно это и справедливо. Соброви годно гэта і справядліва, слушна і славенна, как мы заўсёды і всюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Отче Всемогутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашего. Ён своим народжением з Девы Марии одарил человечество новым життем. Своей мукой знищив наши грехи, но станет з мертвых, дав нам удел у житті вічне. Он заходить Тебе, Отче, а вчинив нам брати неба. Тому за діловими і святими ми обвіщаємо Твою хвалу разом з ними, ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершине, благословенный Он, кто приходит в имя Хосанна на вершине. Тому вірності і цього. У перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес і спасав на апостола Духа Святого, раз Христа просим Тебе, Всемогутная Бога. Освяти, Бога, дары рассудию Духа Твоего, как и не станешься для нас, нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдав себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи, ламал, и раздавал ще з гэтага ўсе. Бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано. Подобным чином по вечеру взял келих, знову Тебе подяку складаючи, бо гэта ёсць келих прощання грехов. Это приймите на мою память. Это великая таинница веры. Обещаем смертную Отцу, вызнаем Твою и шагаем Твоего Христа в хвале. Спадаючи смерти, мертвых повстання Твоего Сына, а хлеб життя і хлеб исполнения. Дякую, що вчинив нас згодними стоять перед Тобою і служити Тобі.
Pamiętaj, Panie, Kościół Twój, rozsiejemy po всем świecie, doskonale w любові razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupом naszym Tadeuszem i всі духовні. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, і поснули надій на воскрешення, і про всіх, хто у своїй ласі дійшов з этого світу, і дозволив побачити святого обличчя Твоєго. Змінуйся над усіми нами, як ми заслужили уділ у житті вічному. У єдності Святейшої Богородиці, Панни Марії, со святым Юзефом и Пречистым Авраамиком, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, где справедливо подобались Тебе. Так згідні ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом не ух, Тобі Божий, в чому всемогутний, у єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, разуще веки вечные. Молимся до Отца Небесного, как нас научил наш Пан Иисус Христос. Святися ім'я Твоє, призивала Царство Твое, будь воля Твоя, я у небе, так и на землі. Хлеба нашего, что земного, дай нам сегодня, и отпускаем виноватым нашим, Nie jest do czego złoga. Дай Господь упокою дни, чтобы поможем у милосердности Твоей. Мы были злочили войны, дураку и захоронены дочерям в спокою. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, сказал апостол, Твоих спокой покидая вам спокойно даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Христа. И будь ласкавый зверна своя воля, дарите высокопоенной едность. Ты живешь и владаришь на веки вечные. Высокопой Пане, хотел все, ты будь с вами. И с Духом Твоим. Делайте ближнему знак спокоя. Боже баранок Божий, вот той, кто бере на себе грехи свету. Щасливая покликать на вечеру помню. Пане, я не вартий, как ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Яны ели и насытились. Пан заспокоил их голод и не подманул их чакания.
Прославляйте Бога всея Господыни, Ягия, не крикне небеса, горы, прославляйте Бога. Прославляйте Бога всея Господыни, Ягия, не крикне небеса, горы, прославляйте Прославляйте Бога, не забойные раны, Дух Святый доступного создания, прославляйте Прославляйте Бога все мои коровы, ходяки хвалою благословенной, прославляйте Бога, проявляю, оставлю свою добранец, прославляйте Спел номер 22. Вечно.
с неба, и кто хлеб споживает, жить будет вечно. Молимся. Умоцненные даром Евхаристичным просим Тебе, Боже, как мы завчёды празднули этого хлеба, який дає нам жити раз Христа Пана нашого. Хвилину послухайте душпастерських об'явлень на 6 неділю звичайною. Щиро всім вам дякую за супольну сьогоднішньої нашої молитви. Дякую нашому парафіальному хору, пата, за приготування сьогоднішньої літургії, за кожну неділю, капличку. Дякую за складення керування, за всіляку оказану допомогу. Особливо хочу подякувати за ахвяри, які складаються на будову костьола. Як завжди почнемо, що сьогодні можна сказати, буде впинити сьогодні. А на гэтым тижні літургії ми відзначаємо лютого свята кафедри Святого Петра Апостола, а у суботу 23-го успомін Святого Полікарпа, біскупа і мученика. Протягуємо ще коляду наше душпастерське навідування, направду, меншого часу зостається, коли є нам така можливість фізичне наше навідування. Далі ще будуть у нас розних виїздів, зв'язані з проведенням колекцій, молитов, з адресом і номером телефону, як ми могли з вами сконтактуватися. Ну, я також хочу за Владимира подякувати за вашу відкритість, за те наші зустрічі, які відбуваються, розмови для нас так само дуже важливо. В цих зустрічах познаємо вас, розповідаємо про себе і нас становиться чуть ближайшими. Тому це такий вельми важливий такий момент, особисто такої зустрічі. Перед сакраментом конфірмації в нашій парафії відбудеться 5 мая. Дорослі, які рихтуються до цього сакраменту, сьогодні після мши у 13:30, це буде перша, ну, поки не буде в 14:30, перша така катехеза зустріча, на якій ми вже супер разом там розповідемо, як буде виглядати ця наша підготовка, щоб ви будете відати, чому навчитися. А коли хто хотів би ще, скажімо, долучитися до такої групи, які рихтуються, ви біжуваємо, поки вас спитає у 14:30 до капличку. Кожного року каплиця 19-й годині відбувається набоженство про заступницю Святого Антонія Подварська, а кожен щороку запрошає на набоженство до Святого Юзефа, особливо інтенція, коли являється справа будови нашого костьола. Усім юбілятам, іменинникам, надходящим складаємо ліпше пожадання, Божого благословення, здоров'я і всіх потрібних нас. На цей сьогоднішній день прийняття Божого благословення, хай вас узмацняє. Ми тебе відчували, гучно не представити, ми слухали, але це в самому серці завжди мали це велике прагнення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокой Христа. Святый Архангел Михаил, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, малих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком. святая Молися за нас.